молодший сержант полку Леонід Георгійович. Народився 25 червня 1970 року. Проживав у місті Полтава. Призваний Полтавським об'єднаним міським територіальним центром комплектування соціальної підтримки 12 жовтня 2022 року до військової частини А-40-53 на посаду головного сержанта першого механізованого взводу, другої механізованої роти, третього механізованого батальйону. За час проходження військової служби зарекомендував себе з позитивної сторони. Функціональні обов'язки виконував відмінно. Користувався авторитетом серед колег та підлеглих. Мав добру мотивацію до військового